Зараз Марк Муляр дихає і їсть самостійно та важить 2,5 кілограми, хоча ще недавно за його життя довелося боротися австралійським медикам. Народився цей український хлопчик у Сіднеї більше як на 2 місяці раніше від запланованого терміну. Дитя було кілограм і 100 грам. От. Потім воно ще нічого само дихати не могло, ні їсти, нічого воно ще не вміло, нічого їсти. Ми там зробили йому таку штучну маму, умови такі материнські. А от, ну і помаленьку він почав набирати вагу. А почалася ця історія ще восени 2014-го, коли музичний дует «Фолькнери» – хмельничанин Володимир Муляр та його дружина-львів'янка Ярина Квітка – вирушили у кругосвітню велосипедну подорож. За півтора роки здолали 25 тисяч кілометрів, побувавши у 16 країнах. Мета цього проєкту – розказати про Україну, бо ж всі країни, всі народи на планеті знали Москву, Росію, України ж ніхто не знав. То це була їхня така мета розказати, що є Україна вже самостійна, що вона бореться, а от що гарна країна. Саме під час цієї нелегкої подорожі Ярина Квітка завагітніла та народила передчасно. Тепер, коли життю Марка нічого не загрожує, у батьків інша проблема – борг за лікування перед австралійською клінікою більше як 200 тисяч доларів. 280 тисяч боргу, ну 40 тисяч допомогла діаспора австралійська. Як їм виїхати? Хто їх випустить з такими боргами, і як це, щоб навіть я тут продала все, весь свій дім, і щоб свати продали теж своє все у Львові, то нам не хватить таких грошей. Влаштуватися на офіційну роботу у Сіднеї Володимир Муляр не може, оскільки у подружжя немає робочої візи. Тож чоловік перебивається тимчасовими підробітками. Українці мусять перебувати в Австралії ще півроку, бо маленькому Маркові саме стільки протипоказаний авіапереліт. Допомогти землякам здолати всі труднощі можуть усі ті, кого зворушила ця історія.